Бригада працює 3 дні. Збудували дерев'яну основу гірки, прибувають дощечки, встановлюють кріплення. Збираємо під горку конструкцію. А з чого складатиметься ця конструкція? Доски, гвозді. Зверху вон матеріал лежить. То там воно буде закінчуватися, де зараз є. Буде безпечно, не переживайте. Гірку влаштують орієнтовано стружковими плитами. Вона функціонуватиме незалежно від погодних умов завдяки пластиковому покриттю. Функція та з'їзд на спеціальних таких тюбінгах. Тобто чоловік сидиться в круглий тюбінг. Функція – це з'їзд на спеціальних таких тюбінгах. Тобто людина сідає в круглий такий тюбінг і з'їжджає пластиковою поверхнею. Довжина гірки буде приблизно 150 метрів. Ну а далі це вже технічні питання. Противідкати стоятимуть для безпеки і огорожі. Там немає проїзду для транспорту. Ці локації усі безпечні для наших відвідувачів. Закрито проїзд для транспорту, тільки пішохідна зона. Ось таким пластиковим пластами вкриють льодову гірку на наступному тижні. Миколаївці з'їжджатимуть з цієї поверхні. Льодова гірка на новорічні свята в Миколаєві буде вперше. 13-річна Валерія Литвін приїхала до Миколаєва з Кременчуга відвідати рідних та друзів. Розповіла, подібну гірку встановили в минулому році у їхньому місті, тільки менше за розмірами. Це дуже цікаво, тому що дітям це подобається. І не завжди є сніг. А зима асоціюється з санками і катанням на гірках. Олена Ячменьова з донькою Дарією планують відвідати гірку на новорічні свята. Головне, щоб голови не побили собі. І все було добре. Якщо це буде безпечно, чому б ні? Ми з задоволенням. Гірка почне працювати з 19 грудня. З'їзд з неї буде платний. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.